Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі «Живого телебачення» у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хотів би, щоб ми трохи поговорили про одну з фраз, яка кількаразово повторюється в першій книзі Самуїла. Йдеться про вислів «злий дух від Господа». Очевидно, що спочатку варто прочитати тексти, і тоді я почну їх пояснювати. В першій книзі Самуїла, в 16 главі, в 14 вірші читаємо: «Дух Господній відступив від Саула, а злий дух від Господа непокоїв його». Так само трохи далі, у 18 главі, з 10 по 11 вірш, є подібні слова. «Другого дня найшов злий дух від Бога на Саула, і він був не при собі серед дому. Давид же грав на струнах, як і щодня, а в Саула був у руці спис. І метнув Саул списа, думаючи, приб'ю Давида до стіни, та Давид ухилився від нього два рази». І в наступній главі, в 19 главі, в 10 вірші, ми читаємо знову: «Та на Саула напав злий дух від Господа. Він сидів вдома зо списом у руках, коли Давид грав на гуслах. Саул хотів прибити Давида списом до стіни, але він відскочив від Саула. Спис устромився в стіну, а Давид утік і спасся». Писання не пояснює, як саме змінився Саул від присутності Божого Духа, але коли ми дивимося на цього звичайного хлопця, і коли ми бачимо, що Господь помазав його на царя, ми бачимо, що його життя радикально змінилося. Очевидно, що через помазання Святим Духом, через сходження Святого Духа, він отримав і дар управління, і дар мудрості, і, очевидно, певної розторопності в громадських справах, а також дар стійкості і мужності. Бо саме ці чесноти повинен уособлювати цар, який має властиво дбати про добро свого народу. Про ці дари ми можемо спокійно судити, коли ми бачимо, як спочатку Саул ховається від того, щоб властиво йому виявляли, бодай, якусь увагу, навіть не говорячи про те, що він ніколи не планував, що він міг би отримати таку честь бути царем над Ізраїлем. А раптом, коли він чує, що є загроза скалічення мешканців Явеш-Гілеаду, про що ми читаємо в 11 главі першої книги Самуїла, він оголошує, що всі здорові чоловіки мусять негайно пристати до його війська. І всі, очевидно, настільки здивовані його мужною поставою, що вони збираються навколо нього в дуже великій кількості. І, очевидно, ми читаємо в 11 главі, 6 вірші першої книги Самуїла, що Дух Божий раптом спустився на нього. І в наступних майже 20 років Саул був великим народним провідником. Втім, все це було втрачено так само швидко, як і набуте, коли Дух забрав дар управління, так, дар урядування у Саула. І в 14-му вірші, вже 16-ї глави, є оця фраза, що відійшов Дух Господній від Саула. І це є свідомий контраст від тим, про що мова йде в попередньому, 13-му вірші, про те, що Дух Божий зійшов на Давида. Відхід Божого Духа від Саула означає, що він більше не має божественної сили діяти, як Божий помазаник для добра свого народу, і, очевидно, боротися зі своїми ворогами і реалізувати своє служіння належним чином. Сам по собі Саул, так і кожен з нас, був просто звичайним чоловіком. Але завдяки Божому Духові він став більше, ніж просто звичайний чоловік. І коли він впродовж свого багаторічного служіння відкидав Божого Духа, не слухався, не підкорявся йому, не слухав, зокрема, повчань пророка Самуїла, ми чуємо, що властиво оця така закритість на Божого Духа завершується тим, що біблійний автор каже, Дух залишає його назавжди.
І тоді, очевидно, ми знаємо, що святе місце пусте не буває. Якщо людиною не керує Божий Дух, тоді хтось інший поселиться в серці людини. І, очевидно, людина, сама того не усвідомлюючи, рухається в напрямку протилежному до Бога. Вона стає, навіть інколи цього не розуміючи, Божим ворогом. Очевидно, що Біблія не каже, яка є природа цього злого духа. Але, очевидно, ми можемо тут зрозуміти, що те, що коїлося відтак в житті Саула, воно приносило йому страждання. Коли Божий дух у нього був, то він навіть серед складних обставин життя проявляв надзвичайні, скажімо, такі прояви мужності, відваги, хоробності, хоробрості, розторопності. Але коли він противиться далі Богові, його волі, щось страшне входить в його життя, і ми бачимо, настільки він є пригнічений, настільки він є поневолений, як заздрість до Давида, як така гіркота, як якась така депресія нападає на нього і так далі. Отже, що це за злий дух, про який згадує Писання? І в 16 главі, в 18, 19 главі першої книги Самуїла. Ще колись, в першому столітті нашої християнської ери, єврейський історик Йосиф Флавій пояснював це так. Втім, Саула охопили дивні та демонічні розлади, які так перехоплювали йому дихання, що він майже втрачав свідомість. Деякі пізніші дослідники вже в нашому часі говорили також, що Саул був просто одержимий демоном. Вони казали, що це було не просто внутрішнє відчуття депресії, коли він отримав, скажімо, оце відчуття, що Бог не діє в його житті, але це була якась вища сила, зла сила, яка оволоділа ним і не лише позбавляла його душевного миру, але настільки збурювала його почуття, ідеї, уяву та думки, що він, очевидно, інколи навіть, як ми бачимо у поведінці відносно Давида, божеволів. І, очевидно, Біблія так лаконічно називає цього демона злим духом від Господа, бо, очевидно, біблійний автор допускає, що Бог попустив це йому як покарання, коли він відійшов від бажання підкорятися Богові, тоді, очевидно, він тим самим вибрав, скажімо, зло. Друге припущення полягало в тому, що деякі коментатори казали, що цей злий дух був своєрідним посланцем, про якого ми, наприклад, читаємо в першій книзі царів, 22 главі, з 20 по 23 вірш. Я зараз зачитаю цей текст, він доволі цікавий. Господь спитав, хто підманив би Ахава, щоб вирушив під Рамот Гілеадський і там загинув. Той з них говорив так, а той інакше. Тоді приступив один дух, став перед Господом та й каже, я підманю його. Господь спитав, чим? І відповів той, я вийду і зроблю з духом неправди в устах усіх його пророків. Господь сказав, тобі вдасться його підманути, іди і зроби так. Оце ж, як бачиш, Господь уклав в уста усіх цих твоїх пророків дух неправди, бо Господь виповів лихо на тебе. Ну, очевидно, цей такий дуже, я би сказав, колоритний текст викликає, напевно, ще більше запитань. Так? Як Бог може використовувати, скажімо, духів брехні для виконання своєї волі? Як Бог може використовувати зло, коли він забороняє брехати і так далі? Писання вчить, що Бог є істинами, це знаємо і з Старого Завіту, і з Нового Завіту, і що Бог не може говорити неправди, тому що Він є правда, так? Бог наказує людині не брехати, так? Не свідчити ложно і так далі. Книга Откровення, врешті, говорить на самому кінці, 21 главі, 8 вірші, що для брехунів, очевидно, буде дуже жорстке покарання і так далі. Бо це люди, які ходять просто дорогами неправди, облуди і так далі.
Незважаючи на все це, тут Бог зображений як той, який толерує і навіть використовує оцього духа брехні. Як ми це можемо розуміти? Ну, передусім, тут мова йде про опис видіння, так? І це драматичне видіння представляє Бога у всій його неосяжній владі. Так що навіть злі духи представлені як такі, що підлягають його абсолютному контролю. І Бог Біблії, мусимо розуміти, на відміну від язичницьких уявлень про богів, суверенно контролює все. Старозавітній біблійний автор не міг собі уявити, що щось може бути не контрольоване Богом. І тому Бог навіть злі духи може використати для добрих цілей. Ну, варто, скажімо, прочитати собі книгу Йова, зокрема, 1-3 главу, там подібні такі конотації є. Біблія іноді говорить про те, що Бог загартовує серця людей або навіть посилає їм якісь випробування. Однак при уважному розгляді тих текстів ми бачимо, що Бог робить це лише над тими, хто, як той єгипетський фараон, закам'янив своє серце, хто не відкритий на правду. Коротше кажучи, Бог тут не рекомендує брехати. Він просто використовує оцього духа брехні для своїх цілей. Бог ніколи не заохочує ні брехню, ні зло, але допускає, щоб це зло могло бути осудом для самого зла. І тобто Бог заради своєї справедливості дозволив тому самому царю Ахаву бути обманутим злими духами, яких він знав, що у своєму всевіданні використає для виконання його суверенної доброї волі. Отже, тут також мусимо згадати, що деякі коментатори вважали, що цей злий дух від Господа – це є такий дух невдоволення, якого Бог допускає у серці Саула через його постійний непослух. Коли людина постійно, скажімо так, втікає від Бога, вона десь стриває, знаєте, в такій ситуації, в такий стан, де в неї є якийсь такий духовний внутрішній параліч. Людина не може жити поза Богом і відчувати умиротворення, відчувати радість, відчувати, що так скажу, смак від життя. І все це стається насправді з Божого дозволу, а не просто те, що ми кажемо, з Божої волі. Часто ми це називаємо Божим допустом. А оскільки Бог є суверенний, дії, очевидно, будь-чого в цьому світі відбуваються з Божого відома. Тому саме з Божого допусту можна сказати, що в житті Саула відбувається така трагедія, яка, очевидно, мала би йому вказати, яким страшним життям є поза Богом. Саул вже відкинув Бога, і тому Бог відкинув його царювання. І Бог це мав очевидну причину, тому що коли Саул не вибирає Бога, Бог не змушує Саула, знаєте, жити його волею. Оцей дозвіл піти Саулові своїми стежками показує, які він має гіркі плоди. І ми мусимо зрозуміти, що коли Бог допускає навіть зло, все це використовується для добрих цілей в кінцевому рахунку. Слід, підсумовуючи цей уривок, звернути увагу також на те, що оце єврейське слово «ра», «руах-ра», оцей злий дух, може також означати і шкідливий, і згубний. І це вказує на те, що Бог дозволив на певні такі неприємні пережиття Саулові, можливо, як форма певної дисципліни, як форма покарання за його непослух, бо він сам, скажімо, по собі не був вартий нічого. Він був і став царем тільки завдяки Божій благодаті. І коли він відкидає цю благодать, Бог показує його духовну вбогість і навіть більше, наскільки він сам як людина схильний до зла. Деякі вчені також кажуть, що у світогляді стародавніх ізраїльтян духовні істоти, які приносили шкоду або нещастя, могли бути послані як знаряддя Божого суду, навіть якщо вони
не були безпосередньо створені Богом як злі. Отже, тут також єврейські коментатори говорять про певний допуст. У деяких перекладах також варто відзначити оцей злий дух, хтось перекладає шкідливий дух, посланий Богом. Так, врешті цей уривок, дорогі сестри і брати, показує, що святе місце пусте не буває. Хоч абсолютно добра природа Бога здається несумісною з безпосереднім створенням або посланням внутрішньої злої духовної якоїсь сутності, цей уривок представляє нам такий дуже тонкий, делікатний погляд Біблії на Божий суверенітет над усім творінням. І, здавалося, навіть над негативними обставинами, які Бог допускає для вищих цілей. Однак розпізнати ці цілі при першому читанні окремих біблійних текстів не завжди є легко. Саме тому ми маємо ці ефіри, щоб властиво пояснювати навіть ті факти, що в часі, в якому жили біблійні автори, вони трошки послуговувалися абсолютно іншим мисленням. Ми, послуговуючись абстрактним мисленням, маємо все в голові, знаєте, що так скажу, розставлене по поличках, чорне або біле. А голістичне єврейське мислення не може припускати, що щось у світі відбувається поза Божою волею, поза Божим знанням. І тому такі фрази, які сьогодні нас турбують, насправді говорять трошки про інші речі. Про те, що коли людина не відкривається на Бога, щось страшне може відбуватися з її життям. Бо свідоме відкидання Бога, скажімо так, спрямовує людину на дорогу смерті. Хай Господь дарує нам мудрість для розуміння Його слова. Дякуємо Богові також за наших відважних захисниць, захисників, які ціною власного життя дозволяють нам реалізувати свою гідність як Божих дітей. Підтримуємо всілякі збройні сили. Будь ласка, ставте свої запитання, щоб ми могли відповідати на них в наших наступних ефірах. Хай вам щастить. Хай Господь всіх береже і дарує для України справедливий мир. Христос Воскрес!